Звіти про роботу, зміни до бюджету та розподіл коштів. Близько 50 питань винесли сьогодні, 16 лютого, на розгляд першого пленарного засідання 20-ї сесії обласної ради. Традиційно розпочали з вручення відзнак та нагород. Посвідчення добровольців, що служили в зоні проведення АТО, сьогодні отримали ще 11 прикарпатців. На початку засідання депутати підтримали звернення щодо ухваленого у Польщі закону про Інститут національної пам'яті, адресоване центральній владі, міністру закордонних справ України та польському послу в Україні. У тексті йдеться, що цей закон шкідливий для добросусідських відносин та вигідний Москві політичний акт. Депутати обласної ради закликали польську сторону до відкритості та конструктивності у подальшому розвитку польсько-українських відносин. Опісля приступили до розгляду основних питань. Одне з перших – звіт голови облдержадміністрації Олега Гончарука. Зокрема, йшлося про ремонт доріг, заборгованість по заробітнім платам та завершення довгобудів в сфері освіти. Першочергово ми ставимо завдання для того, щоб ввести в експлуатацію в цьому році Риківецьку школу до кінця року. Крім того, ми додатково вишукуємо кошти, щоб не припиняти роботи, в тому числі і в Солотвинській школі. Все, що стосується дорожнього фонду, ми розробляємо програму на найближчі 3 роки. Ну, умовно, до завершення каденції збираємо зараз всіх районів весь перелік доріг і консолідовано приймемо рішення прозоро, що робимо в 2018, 19 та 20 роках. Під час сесії прозвітував і начальник головного управління Національної поліції області Віктор Шкутов. За його словами, рівень злочинності на Прикарпатті є одним із найнижчих в Україні. Тим не менше, кількість смертельних дорожньо-транспортних пригод у минулому році зросла. Каже, у цих аваріях загинуло 124 людини. Основними причинами ДТП є перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил обгону та маневрування керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Також слід зазначити, що ряд дорожньо-транспортних пригод учинені з вини пішоходів та велосипедистів. Чекаємо на рішення з Києва щодо запровадження фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Це суттєво, я думаю, вплине на аварійність. Аналогічно чекаємо приладів щодо вимірювання швидкості дорожнього руху. Окрім звітів, розглянули й зміни до бюджету на цей рік. Зокрема, у тексті рішення йдеться, що залишок коштів освітньої субвенції понад 8 мільйонів планують спрямувати на оснащення шкіл сучасною комп'ютерною технікою та понад 12,5 мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів для перевезення дітей із сільської місцевості. Ще одне питання порядку денного – перелік природоохоронних заходів. У тексті йдеться про те, що у поточному році планують реалізувати 166 проєктів у сфері захисту довкілля загальною вартістю 80 мільйонів гривень. Серед них – берегоукріплення на Дністрі в районі села Долина Олешанської об'єднаної територіальної громади, очисні споруди на Болехівщині та дамба на Бистриці в районі села Монастирчани. Обидва питання депутати підтримали. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати».